відома Леся на всю Україну. Мала вона інтелігентну родину. 4 роки навчилась читати, а з 9 вже вірші складати. Гарно співала і малювала на фортепіано з дитинства грала. Дитячі роки провела на Волині, там її пам'ятають і нині. Мов європейську знала багато, завжди працювала творчо, завзято. Сергія Марзинського палко кохала, твори тако перекладала, збирала фольклор, живає в Криму. Палко любила в країну свою. Драми писала, п'єси і поеми про різні важливі життєві дилеми. Лучку ясен з лесом стоїть, під ним вона більше любила творить. Йоу! Братом Михайлом нерозлучна була, псевдонім українка від дядька взяла. Контраспансперу нецінні слова, пам'ять про Лесю буде жива, йоу!